casa de turismo. Мусимо втікати від дощу, бо нас доганяє дуже чорна хмара. Тут сонце впереді, а ззаді дощ падає. Ззаді нашої машини. Все чорне небо. Бачите, таке небо чорне, чорне-чорне. Вони ті гори. Вон яка гроза насувається. Каже, який дощ там падає. Гроза яка сильна. Оце линула там. За соли. О, який трактор везе, дивіться, як багато сіна. Ого, яке каріко безо. Оливки ростуть. Сюди оливки ростуть. Bye.
гарні наші гори, зелені, красота. Так як Карпати. І з Содичем доки монтанні тропобели, коми пусти Карпати. Compagnia di cani. Poi è carna cacca. А тут уже росте. Аранчі.